У Львові навчання буде. Так. Всі школи готові, всі перевірили. Якраз зараз триває процес. А в якому форматі вирішували ви чи батьки? В першу чергу кожен навчальний заклад виходив з позиції безпеки дітей. Так? Тобто всі навчальні заклади міста, вони були перевірені ще 2 місяці тому на предмет того, яке є укриття, в якому воно стані, скільки там може поміститися дітей. І, відповідно, виходячи з цього, ми мали заключення комісії і розуміли, чи ми можемо організувати офлайн навчання, чи ми не можемо організувати офлайн навчання. Станом на сьогоднішній день ми розуміємо, що більшість шкіл, суттєва більшість наших шкіл абсолютно готові до офлайн навчання. Тобто в нас є школи, які мають укриття, ми їх готували, ці укриття, ми ремонтували їх, робили другі виходи, встановлювали санвузли, міняли освітлення, встановлювали місця для сидіння. Тобто школи повноцінно готувалися. Так, є школи, які не мають своїх укриттів, але в них теж є варіанти. Поряд будівлі. Поряд будівлі, так, які є в близькості певній, от, яка дозволяє, власне, в короткі терміни дітей перемістити туди. Ми проводимо моніторинги теж, до якої форми навчання схиляються батьки. І минулого тижня ми проводили таке опитування серед шкіл. І станом на сьогоднішній день ми все ж таки бачимо тенденцію, що більшість батьків схиляється до очної, тобто офлайн форми навчання, щоб діти повернулися за парти. Є відсоток батьків, які виступають за онлайн навчання. Є досить великий відсоток батьків, це близько 20, напевно, що відсотків, які ще не визначились. Тобто вони, батьки в роздумах ще, так. І є, звичайно, невеличкий відсоток, але дітей, які ще перебувають за кордоном. Власне, ми теж запитали думку містян, які мають діток, якби вони хотіли, щоб відвідували навчальний процес їхні малюки і вже дорослі учні. І подивимося ми, власне, думки батьків разом із іще однією гостею, яка доєднується до нас дистанційно, до нашого ефіру. Маємо на зв'язку Інну Совсун, першу заступницю міністра освіти і науки України у 2014-16 роках, а зараз народну депутатку. Вітання вам, доброго вечора. Вечора і слава Україні! Героям слава! Пропоную нам зараз разом переглянути, як же ж батьки львівських школярів турбуються, хвилюються, які питання найбільше тривожать їх зараз перед початком навчального процесу, і потім разом це все обговоримо вже у студії. Ну, ви знаєте, скорше всього, все ж таки за онлайн. Ну, по-перше, в мене є багато співробітників, які мають менших дітей. І вони дуже переживають, що діти не зможуть зорієнтуватися в якійсь такій екстремальній ситуації. От. І, от, власне, за безпеку. Ну, я зараз за офлайн, тому що в нашій школі є укриття. Тому я спокійна, віддаю дитину. Батьки вже проводили, показували укриття, пройшло всі перевірки, має всі дозволи, має окремі виходи, має окремі туалети, має на випадок подовженої тривоги навіть їдальня дітей підготують, тобто всі умови. Тому я спокійна. Офлайн. Ну, тому що качество онлайн дуже низьке. І дітям потрібна соціалізація. От наш більше півгода в селі, ну, вже як би йому тяжело. Без дітей, без общества, без... Дітям дуже важливо соціальне якесь общення, щоб вони були вместе, в колективі. Ну і плюс молодшим класам дуже трудно самодисциплінуватися, щоб вивчати самостійно предмети. Загалом вагаюся, але все-таки, мабуть, очно хочеться. Принаймні спробувати. Хоча всі батьки вагаються, батьки, звичайно, бояться. Але така ситуація склалася з освітою, що і дистанційне навчання протягом карантину, і зараз дистанційне. Це не йде на користь. Насправді діткам, ну, скільки так по статистиці, лише там 10-20-15% дітей можуть реально навчатися дистанційно. Тобто в них є для цього якісь передумови і такий склад характеру. Тобто дітям однозначно треба очне навчання. Принаймні спробувати можна. Ну, наша школа, принаймні, йде на зустріч з облаштуванням, тобто бомбосховищ, і я думаю, що варто спробувати. Звичайно, онлайн. Тільки онлайн. Я вважаю це дурницею. Зараз в такому стані України ставити офлайн. Навіть під час карантину всі навчалися онлайн, а під час війни дітей пускати до школи – це дуже небезпечно.
Така моя думка. Ну, да. В мене за час онлайн-навчання, ну, я існувала в двох паралельних світах, тому що я була на роботі, але я завжди відслідковувала кожен там вайбер-чат і торгала, що там 45 хвилин дитину, що в тебе наступний урок, ти маєш приєднатися, нагадуючи їй це. Ну, звичайно, що з підлітком дуже важко, тому що підліток огризається, і то починає дратувати все, але в той же час вони відволікаються, вони забувають, вони не приєднуються. Ну, це тяжко. Але при такій ситуації, як в нас зараз, ну, очевидно, кожен для себе вирішує це. Але, напевно, все-таки онлайн. Ну, поки до кінця війни онлайн. Якщо дитина там не з нами, і я не певен, як там, ну, якщо щось трапиться, ну, я не знаю, як можна віддати дитину там кудись, коли ти не певен в безпеці. Ось такі питання турбують зараз батьків. От, власне, якщо десь розділити, то думки порівну і розходяться, що ті, хто хоче, аби дитина відвідувала заняття за партами, турбуються, чи все буде гаразд, якщо буде сирена, чи дитина зорієнтується, чи все гаразд із укриттям. А ті, хто не готові відпускати її, турбуються з іншого боку, що чи витримає мама, тато, навантаження дистанційної освіти, яка часто, за їхніми ж словами, лягає на їхні плечі. От пані Інно, до вас адресую питання зараз. Ми вже мали досвід онлайн-навчання під час карантину, під час ковіду. І знову чуємо від батьків, що онлайн-навчання зараз не влаштовує, формат не підходить, дитина не концентрується, дитина відволікається. Чи дійсно усе так погано із онлайн-навчанням? Дивіться, треба визнавати, що в Україні з онлайн-навчанням насправді краще, ніж в багатьох навіть країнах Європейського Союзу. І ми чули і читали ці відгуки, в тому числі в соціальних мережах, від українців, українок переважно, які виїхали з дітьми до, наприклад, Німеччини. І з подивом дізналися, що в Німеччині фактично немає дистанційної освіти. Так? Але все рівно, навіть попри те, що в багатьох школах процес більш-менш організований, треба пам'ятати, що все рівно онлайн-освіта – особливо для деяких категорій учнів плюс деяких предметів, вона дає дуже погані результати. Найгірша, найбільша проблема – це, звичайно, дітки початкової школи. Тому що для діток початкової школи виникає дуже багато проблем з онлайном. Починаючи з організаційних для батьків, тобто дітки початкової школи не можуть знаходитися самі вдома, з ними хтось повинен постійно бути. І якщо у мами і в тата робота така, що вони не можуть з ними постійно знаходитись, то це, як мінімум, логістичні проблеми для батьків виникають з тим, що з ким дитина буде знаходитися весь час. Але з точки зору освітніх результатів, для них дуже тяжко вчитися онлайн. Я кажу це і як народна депутатка, як колишня заступниця міністра освіти, як викладачка, і як мама зараз уже четвертокласника. Та, мій син іде в четвертий клас в вересні цього року. І він жодного навчального року не провів, повністю навчаючись офлайн. Та, тому що карантин розпочався, коли він був в першому класі, і потім періодично вони заходили на дистанційне навчання. А початкова школа – це навчитися ручку тримати, навчитися концентрувати увагу, навчитися сидіти в класі і так далі, і так далі. Це дуже багато того, чого ти в онлайні не навчиш ніяк. Я вже мовчу, звичайно, про те, що вони, навіть коли добре організований онлайн, а вона в школі добре організований онлайн, наскільки це можливо, ну, діти все рівно починають переписуватися в чаті в Zoom, починають присилати один одному якісь посилання. Я якось заходжу в кімнату, де Мартин сидить вчиться, а в нього відкритий YouTube, і він просто дивиться, яке наступне відео подивитися. Він, звичайно, отримав дуже, як сказати, інтенсивну дискусію з мамою з цього приводу. Ось, і він переляканий, більше такого не робить. Але ви розумієте, так, що за цим треба слідкувати. А коли діти цього не отримують, то вони, на жаль, отримують дуже погані результати навчальні. І я дуже переживаю, що ми зараз зайдемо в новий навчальний рік, не оцінивши, власне, те, що діти вивчили, не вивчили до того, і будемо просто вчитися далі за тою програмою, за якою діти повинні були б вчитися, забуваючи про те, що, наприклад, зараз ми про Львів говоримо, де, ну, більш-менш спокійна ситуація була, але, наприклад, дітки в моєму рідному Харкові 3 місяці просиділи в метро. Ці діти не вчилися.
їх не можна просто автоматично перевести на програму наступного класу, не надолуживши те, чого вони не вивчили до цього. І в онлайні це зробити, ну, відверто, дуже-дуже тяжко. Наскільки... Я погоджуюся з тим, що і ваш гість казав, і частина опитаних та казали, що батьки мають обирати, але давайте дамо можливість офлайн для тих батьків, які хочуть це зробити, а хто боїться, я теж їх розумію, це, ну, такий неможливий вибір між якістю освіти та безпекою дітей. Та, ось. Але я думаю, що тут має бути вибір, але дійсно інтереси дитини мають бути первинними. Наскільки, перепрошую, що так втручалася у вашу розповідь, наскільки розумію, що в Харкові взагалі не буде офлайн-навчання, наскільки знаю за повідомленнями від керівника Харківщини, то усі школи працюватимуть лише дистанційно, лише в такому форматі. А от, пане Андрію, у Львові все ж таки буде офлайн, онлайн, от, і зважаючи на коментарі і батьків, от коментар пані Інни, що онлайн не настільки здатні проконтролювати, і в плані якості освіти він може програвати. Яке рішення в місті зараз? Ну, все ж таки ми зараз акцентуємо усю увагу в підготовці до нового навчального року на офлайн навчання. Тобто ми готуємо укриття, ми готуємо школи, ми проходимо навчання, ми готуємо вчителів, ми спілкуємося з батьками, ми запрошуємо батьків в укриття, ми комунікуємо, ми просимо кожну школу провести попередні навчання, запросити також діток, пройти всі маршрути, показати, де є укриття, як сходити, кудою сходити, як робити в різних ситуаціях. Тому що, знову ж таки, кожна школа є особливою. І якогось одного універсального рецепту немає. Так, школи є в дуже різних районах, школи є в дуже різних будівлях. Так, і тому відповідно ця вся логістика є надзвичайно різною. Так, але власне основний акцент все ж таки на те, щоб школи з 1 вересня прийняли дітей офлайн за партами. Так, а от якась статистика, стільки відсотків будуть працювати дистанційно, стільки відсотків будуть навчати за партами. Тут, власне, тут є попередній, кажу, моніторинг, так, який ми теж проводимо і опитуємо наших батьків, і чи готові вони з 1 вересня відпустити дітей у школу, то ми маємо, кажу, цифру, що близько 60, часом більше. Навіть, знову ж таки, ця цифра коливається в різних школах. Є школи, де ця цифра може бути 85%. Угу. Є цифра, є школи, де вона може бути, наприклад, нижче 50%. Це залежить, наприклад, від місця розташування школи, дуже багато залежить. Це залежить від самого укриття так само, надзвичайно багато залежить. Тобто воно дуже по-різному є теж, і знову ж таки кажу, тут немає такого універсального підходу, і напевно, що і не мало би бути, так? Знаю, що ще одна проблема, з якою зіштовхнулись освітяни, це брак тих, хто, власне, навчатиме. Тому що чимало педагогів виїхали також за кордон. Яка зараз ситуація? Чи потребуєте додаткових кадрів, от, власне, тих, хто буде навчати діток, незалежно від формату? Ну, станом на сьогоднішній день в кожній школі, напевно, що є педагоги, які виїхали за кордон. Є частина, які планують повернутися, так, є частина, які вже повернулися, але все ж таки є певна категорія вчителів, які не повернуться вже, так, і відповідно вони, ну, припинили, так, своє вчительство тут в нас, принаймні, на якийсь час. Але сказати, що є критична проблема з кадрами, ну, я б не сказав, що вона є, так. В нас завжди є проблеми з кадрами в конкретних предметах, так. Тобто в нас завжди є проблема там вчителями інформатики, чи вчителями іноземної мови, чи вчителями математики, так. Тобто вона, але вона була, так, і зараз теж вона є. Сказати, що ми маємо дуже критичну ситуацію там з кожного предмету, ну, я поки що цього не бачу. Ми збираємо теж вакансії, і публікуємо їх на сторінках наших теж, в яких школах є які вакансії. Це можна легко побачити на сторінці управління освіти і на сайті управління освіти. Зрештою, в нас теж є великий відсоток вчителів, про яких ми не забуваємо, які переїхали з окупованих територій, які також є тут. Тобто, і власне, вони теж влаштувалися і шукають роботу. Тому ми раді, завжди готові, якщо в школах є вакансії, абсолютно людям допомагати, мати хороші кадри. І цей. Ну, цифр таких не немає. Ні, немає такої цифри, бо ми, власне, так не моніторимо. Кожна школа окремо. От я донедавна був директором школи,
то в мене була вакансія лише 9 годин вчителя фізики. Так? А решта, в принципі, всі були. Так, там, вчитель англійської, наприклад, виїхав за кордон, але в нас, знову ж таки, кількість годин зменшилася, тобто це не стало критичним, що немає вчителя. Тобто, я думаю, що це дуже індивідуально по школі, от, але сказати, що в нас немає вчителів, там, вчити дітей, ну, такого не можна. Пані Інно, а в розрізі країни, от за даними Міносвіти, 22 тисячі освітян, власне, за рубежем перебувають. Чи моніторили ситуацію, чи є дійсно десь брак фахівців із певних предметів, і як плануєте цю проблему розв'язувати? Дивіться, я якраз власне хотіла навести ці цифри, які ви зараз озвучили, що там за різними даними 22-25 тисяч українських вчителів зараз перебуває за кордоном. Це велика цифра, але разом з тим треба пам'ятати, що всього вчителів у нас під 400 тисяч. Тобто, насправді, у відсотковому значенні це не така критична цифра. І очільник департаменту, власне, підтверджує це з власного досвіду, та, те, що він спостерігає, що ну там 5% в цілому по Україні виїхало, але ж треба розуміти, що виїжджали переважно з тих регіонів, де було небезпечно. Так, і, звичайно, що там ці показники будуть значно вищими, та, і по Харкову, і по Донеччині, Луганщині, по Херсонщині, там, звичайно, що дуже багато хто виїхав. Ось. Але я теж не думаю, що критична ситуація є з тими, хто виїхав, хоча це питання якось так найбільше дискутується. Та? Я думаю, що більше питання дійсно з форматом, з тим, в якому працювати, та? І яким чином гарантувати дійсно, що є можливість викладати всі предмети. І тут дійсно я теж погоджуся, знову ж таки, з очільником департаменту про те, що дійсно у нас є стабільні проблеми, які не з війною пов'язані, з окремими дисциплінами, з окремими вчителями, і там би, власне, треба було підходити до цього більш системно. Та, ну, з фізиками у нас хронічна проблема, з інформатиками у нас хронічна проблема. Чому? Тому що в силу структури заробітної плати цих педагогів, у них, ну, і у інформатиків, і у фізиків, у них там окремих надбавок немає, чи ще чогось такого. Та? І через це у них постійно виникають проблеми, цих фахівців просто не вистачає. Ну, з інформатиками взагалі, зрозуміло, їх забирають індустрія, та вони йдуть в приватний сектор, там отримують в рази більше заробітні плати. Тобто, ось цю проблему треба було б більш системно на неї поглянути, де у нас хто є. Та і, власне, таким чином намагатися її вирішувати. Якщо говорити про проблему формату, пане Андрію, якщо, наприклад, батьки дитини, школа, яку вона відвідує, вибрала офлайн формат, але вони через страх через те, що бояться відпускати її за парти на навчання, воліють, аби дитина вчилася онлайн. Як будете розв'язувати проблему в такому разі? Школа, наприклад, за відвідування очне, а батьки хочуть, аби дитина вчилася вдома. Зараз ми, власне, якраз над цим і дуже інтенсивно працюємо, тому що ми розуміємо, що школі, будемо відверті, школі поєднувати багато різних форм навчання є складно. Складно і логістично, так, складно організаційно, і, власне, ми теж маємо розуміти, чим більше ми сил розпорошуємо, так, тим ми будемо втрачати у якості. Так? Але все ж таки ми не хочемо, так, щоб діти і батьки, які вирішили навчатися онлайн, щоб вони взагалі залишилися поза освітнім без процесом. Уроків не вийде, так, абсолютно. Так. Тому тут теж зараз ми маємо зустрічі, директори зустрічаються. Найпершу чергу директори. Перевести цю дитину на тимчасово на навчання в іншу школу в онлайн форматі, чи як дивіться, це буде виглядати? Тут знову ж таки дуже по-різному треба підходити. Так, наприклад, ситуація є простішою. Наприклад, у школах, наприклад, де є 4 паралелі. Так, наприклад, ми маємо 4 класи, там по 25 учнів, так, разом 100 учнів. Ми маємо цифру в середньому 25 діток, вони будуть готові, там, батьки готові на онлайн навчання, так. То ми розуміємо, що ми будемо мати 3 офлайн класи, так, і 1 клас онлайн. І тоді повноцінно відбувається, так, навчальний процес, так. Тобто розклад є абсолютно для кожного класу, лише цей клас працює онлайн, а ці класи працюють офлайн, так. Інша вже є ситуація, наприклад, в менших школах, ну, у Львові, якби, таких не так багато, є так маленькі шкіл, де є лише, наприклад, один клас на паралелі, як там поділити. Але знову ж таки, і там можна комбінувати, тому що все ж таки багато шкіл будуть мати різні форми навчання. Це буде пов'язано з місткістю укриття. Тобто в кожній міксувати. Школі практично будуть дистанційні дні навчання.
Будуть школи, де дітки будуть тиждень за партами, а будуть тиждень дистанційно навчатися. Є школи, які мають 1200 дітей, укриття зможе помістити 600 дітей. Тобто все одно в кожній школі буде присутній елемент онлайн-навчання. І тому, власне, якщо керівництво школи з адміністрацією, з колегами, залучивши весь свій ресурс, правильно обдумавши всю логістику, зможе організувати ці всі процеси, то, звичайно, що це буде оптимальні варіанти. Звичайно, будуть складні ситуації. Я завжди кажу, як приклад, я завжди кажу, мама звертається, вона знаходиться у Канаді і просить онлайн-навчання для своєї дитини. Це дуже складно, тому що вчитель не може третя ночі виходити. Ми розуміємо. Так. Пані Інно, а загалом по Україні яка буде ситуація? Десь теж ще в якихось регіонах будуть міксувати частина занять за партами, частина занять дистанційно за комп'ютерами, ноутбуками. Короткий коментар. Пан Андрій згадав про Канаду. Я перед тим, як стати народною депутаткою, працювала в Сполучених Штатах, в університеті в Берклі, але у мене залишалися деякі пари в університеті тут в Україні. І у мене були випадки, коли я прокидалася пів на п'яту ранку для того, щоб проводити пари. Тому що студентами були тут в Україні, я була, відповідно, в Каліфорнії. Ось, це не оптимальний варіант, нікому не рекомендую. Ось тому я всі ці трансатлантичні речі, я думаю, що це взагалі нереально. І тут треба просто реально розуміти, що є можливим, що не є можливим. Що стосується України загалом, то ситуації будуть різними. Ви бачите, що на зараз офіційні цифри, ті, які оприлюднюються, про те, що у нас 30% шкіл мають готові укриття, я не впевнена щодо цієї цифри, чесно вам скажу, як вона порахована і що кваліфікується як укриття. І окрім того, 30% від усіх шкіл, це теоретично значить, що в тому числі туди можуть потрапляти якісь школи в регіонах, в яких, в принципі, неможливим буде офлайн навчання. Тому я думаю, що поки що ця цифра 30%, вона така дуже-дуже орієнтовна. І я думаю, що це більшою мірою за рахунок одних регіонів, ніж інших. По Києву, те, що я спостерігаю, що теж є намір максимально вийти в офлайн, я думаю, що будуть намагатися це зробити, але теж, звичайно, що буде міксування. Проблема, яка виникає, це така досить технічна, але я думаю, що пан Андрій вже теж як очільник департаменту про це думав, але вона на загал така загальнонаціональна. Це є питання з фінансуванням навчання. Тому що у нас насправді в країні, це такий трохи нудний елемент роз'яснення, але важливий. У нас освітня субвенція, з якої платяться зарплати педагогам, розраховується на громаду за показниками кількості учнів, які в цій громаді проживають. Mm-hmm. І розраховується за чинною нормативкою станом на вересень минулого року. А от станом на вересень минулого року і станом на вересень цього року у нас дуже значна міграція учнів відбувається. І мені видається, що у нас ще будуть проблеми з тим, яким чином перекривати питання по зарплатах вчителів, наприклад, в західних регіонах, куди раптом переїхало більше учнів, а зарплату і обсяг субвенцій буде рахуватися станом на минулий рік. От мені здається, що ця проблема у нас теж ще буде, і хотілося б розуміти, чи є якісь кроки вирішення її, але наразі, наскільки я розумію, навіть не обговорювалося, яким чином вирішувати цю тема проблему. Дуже розлога, і питань, і нюансів дуже багато, можна говорити ще довго, тому що є про що, але, на жаль, ефірний час обмежений. Я вам дякую за цю розмову, сподіваюся, глядачі змогли відшукати тут для себе відповіді на свої питання. Можливо, ця розмова допоможе їм визначитися, відпускати дитину на заняття в школу, чи все ж таки залишити вдома за комп'ютером і допомагати їй не відволікатись від уроків.